Здравствуйте. Сьогодні 9 мая. Вчора в себе закінчив бронювати. Це Санька. Один бай. Та просить теж забронювати. На це приїхав. Сюди та печі. Работає. Надо, як кажуть, чоловікові помогти. Соняшник у нього був, кажуть, 3 рази підряд був. Хоче чоловік посіяти тут кукурузку. 1, 2, що воно тут буде. Щось тут люди ще не спішать боронувати, тут усе проїхали. Всі, так сказати, поля проїжджаємо, ніде ще навіть і намека нема, щоб хтось баронував. Ну, хоча багато, дивлюсь, ще кормлять. Може, зараз в першу чергу кормлять, а потім будуть баронувати. Отак ось второй передачі ходить. Тут, вроді, так, трохи з горки. То, вроді, трохи легше. А нагору важче йде. Земля така геть м'яка, трактор провалюється, то важкувато, звісно, йде. Розберемося тут, влага є чи нема. Дуже земля вже так трохи підрепалась. Ну така. Влага ще поки є. Передка, звісно, не вистачає цьому трактору. Воно суне його, блін. А так би був би передок, помагало б йому. Ну нічого, може колись зробимо. І Рекс воно прибіг, хто зна куди, блін. Що за собака такий? Куди б я не їхав, чи машиною, чи трактором, і він біжить. О. Трохи підкурює. Да, звісно, з рідним мотором важкувато було б йому тягнути би її. А так цуркує. Рекс, не сиділося тобі оце дома? А, Рекс, іди сюди, Рекс. А, радості, да? Чого ти прийшов, а? Ти хазяїна охороняєш. Ось навіть Рекс, тікай. Такі трохи аж грудочки якісь вириває. Трохи лейкувата земелька, де міста. А де ось така як пушок. Рейся. Це так, що будемо баронувати. А то ще каже, що в родича в нього тут теж пай, туди трошки далі.
просять теж, щоб заборонувати. Я це там дивлюся, у Вайбері хлопці пишуть, що робота 100-150 гривень стоїть заборонувати. А напишіть, по чому у вас боронування. Я це вчора боронував у себе. Думаю, засічу, залив повен бак, то заборонував. Приїхав додому, залив, то десь около 3 літрів на гектару виходить. Це з переїздами, з усім, як кажуть. Не знаю, багато це чи мало. Я знаю, що в мене тоді сцепка була 6 борін, а захват був 5 метрів. То 3-3,5 літра виходило на гектар. Я думаю, що навіть на літру економлю на кожній гектарі. І то вже, як кажуть, приємно. Що це таке? Нанімав він тут юмзика. Юмзик пахав. Ну так, дивлюсь, не пахав. Палка така, видно, що не дуже велика. Хоча шляпка вроді б то величенька була. Тільки щось. А ні, диви, вже навіть суєш не включиться. Наче вже поросіять уже. Наче тепла йому вистачає. Хорошо так со сторони дивиться, як хтось работає. А як сам гуцикаєш. Як ще собі робиш, то якось так, а як попросять комусь там щось зробити, робиш і думаєш, чи стоє воно того заробітку. Що спину, як кажуть, витряхує. Доїде. Та й будемо виключатися. Пам'яті на телефоні малувато. Тобто знімаю такі короткі відео. В планах вже можна туди після жнив. Хочу купити собі камеру GoPro. Там як получиться. Які ціни будуть. Які врожаї будуть. Як на відео дивишся, то й не видно, що підкурює. А так як дивишся на трактор, трошки піддимлює. Рексу хорошо. Ларекс. Лежить собі, балдіє. Да, передочок, конечно, надо. Да,
Так, ну добре. Всім спасибо за внимание. Як щось буде, будемо ще знімати. Там думаю, як поборонуємо та культиватором на трохи зайнятися, бо там трошки жопу йому зробив. Ну нічого. Коротше, будемо робити, потім покажу відео. Так, всім спасибо, до свидання.